Пленарне засідання травневої сесії міськради розпочалося з церемонії нагородження за вагомий особистий внесок у захист територіальної цілісності та незалежності держави під час проведення антитерористичної операції на сході України. Нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня були нагороджені військовослужбовці. Під бурхливі оплески присутніх у сесійній залі міські нагороди отримали Володимир Бойченко, Олег Дюба, Андрій Малахов, Денис Мартинюк, Олександр Мацкевичус, Геннадій Морозенко, Андрій Оксамитний, Василь Спори та Денис Шевелюк. Першим на сесії розглядалось питання про присвоєння звання почесний громадянин Кривого Рогу. Галяков Олександр Леонідович, відомий у місті нашому людина, 10 років очолював військову частину 3011, яка за підсумками службової діяльності неодноразово посідала перше місце в Україні. Олександр Голяков очолював 2 роки Криворізьку муніципальну гвардію. За майже 40 років військової служби пройшов шлях від командира взводу до заступника начальника Центрального територіального управління Нацгвардії України з громадської безпеки. Зараз бере участь у АТО на сході країни, проявляючи мужність, захищаючи нашу державу. Рішенням сесії почесним громадянином Кривого Рогу у 2016 році став герой АТО Олександр Голяков. На пленарному засіданні депутати більшістю голосів підтримали цілий ряд соціальних ініціатив мера, спрямованих на допомогу воїнам АТО. З початку 2016 року матеріальну допомогу на лікування в нашому місті отримали 2000 учасників війни на сході України, по 5000 гривень кожний. Та 1563 чоловіка на вирішення соціально-побутових питань по 1330 гривень кожний. Враховуючи проведену хвилю демобілізації, заяви від повернувшихся після проходження служби в зоні АТО військовозобов'язаних продовжують надходити, тому є нагальна потреба у забезпеченні виплати допомоги криворізьким бійцям. Ухвалене депутатами рішення про надання додаткових коштів на допомогу бійцям АТО дозволить виділити більше як 400 демобілізованих військовослужбовцям по 1300 гривень на вирішення соціально-побутових проблем. 900 бійців до кінця року отримують по 5000 гривень на лікування. Здобула депутатську підтримку на черговій сесії і програма з впровадження нерозберігаючих технологій для ОСББ і житлово-будівельних кооперативів. Цією програмою об'єднали як об'єднання співвласників, так і безпосередньо житлово-будівельні кооперативи, тому що питання енергоефективності сьогодні найголовніше, мабуть, питання взагалі не тільки в місті Кривому Розі, а й в державі в цілому, тому що ми бачимо, яке зростання йде на енергоносії. На газ, на тепло, на воду, на електроенергію. Тому енергоефективні заходи, вони, по-перше, і за рахунок коштів міського бюджету, частина коштів, які будуть брати кредити на себе об'єднання співвласників, а також ЖБК, будуть відшкодовуватися за рахунок міського бюджету. На травневій сесії прийняті також рішення на підтримку дітей-інвалідів. Сегодня было очень важное для нас решение, потому что мы выделили больше 70 тысяч гривен на оздоровление солнечных детей. И что самое немаловажное, больше 30 тысяч на сопровождение. Не только мы детей оздоравливаем, а даем возможность еще и родителю, который, не в каждой семье найдется возможность оплатить сопровождающего. Поэтому я считаю, что это начало, хорошее начало. А дальше будем смотреть, возможно, это будет оплачены еще другие сопровождающие. Но хочу сказать, что с 2012 года наш город, наш горсовет непосредственно занимается оздоровлением детей-инвалидов. Ну а каждый раз идем вперед, что-то достигается новое. Надеемся все время на лучшее. Міський голова закликав депутатів взяти активну участь у заходах до Дня міста, які проходитимуть у Кривому Розі в суботу та неділю.